чекає і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаяний, і день, і ніч плачу, на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухле, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярмя, орють лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіти щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся у чужому краю, не шукайте, не питайте того, що немає, і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя правда і сила, і воля.